мене болить хура за тобою, да, так. Ой, мене. Сам смічом посадю, що мені рекло, брати. Що у якимось навіть, коли сам я газда, і знав, да ме погляду, коли сам бив з Джексоном там, коли сам сидів. Ваку погляду нас і йок. Кетчуп кисел ovako. Pa je, ali jeste kisel? Kečup. Nisam ja Nešto mi kiselo, brate.